Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас є екземпляр, що можемо показати. І історія цього автомобіля заключається в тому, що інформації про цей автомобіль майже ніде немає. Тобто, що з ним було, історії нема. І мова сьогодні піде не про якийсь там скручений пробіг або відірване колесо після ДТП, або там тріснута шпакльовка. Сьогодні все набагато гірше. Сьогодні мова прийде про автомобіль, котрий взагалі небезпечно використовувати для життя. Сьогодні ми вам покажемо справжнього Франкенштейна, і вішенка на торті – це машина тупо поверху ринка. Тобто це мала бути машина ідеальна і виглядає вона ідеально, а насправді це кошмар на колесах. Традиційно розповім трошечки про саме замовлення. Ми маємо замовлення під ключ, але сьогодні я не буду розповідати історію від початку. Від «Альо, до нас зателефонували, і ось вам автомобіль на номерах». Ні, сьогодні не буде історії безліч автомобілів, сьогодні буде епізодічна історія одного автомобіля, але дуже цікавого. І цікава ця історія тим, що ця машина стоїть по верху ринка. І коли машини ставлять по верху ринка, то там... Якщо є проблеми, то невеликі. Я зараз розкажу. Машина 14, машина Volkswagen Jetta GLA, це двохлітровий автомобіль, машина має біля 120 тисяч пробігу. Ні, є, звісно, що ще дорожче, якийсь космонавт поставив там біля 16, але це один автомобіль. А всі остальні там 14 і пішли донизу. Ну, тобто дорожчі машини нема. Ми накопали, копали скрізь інформацію. До речі, тут я зроблю... відступлення і скажу про те, що якщо американська машина, то зазвичай інформації можна знайти на багатьох сайтах про нього. Тут нема. От просто нема, почистили. Окей, таке іноді буває. Люди чистять якусь історію, або можливо там якісь старі звіти, або там стара машина, просто не попало. Але вся оцей шлак, це касається там, де машина стоїть понизу ринку, а тут машина вгорі. Тобто, немає предпосилок до того, що вона повинна бути поганою. І історію ми знайшли. Ми знайшли одну підтвердження на Карфаксі, другі на Карвертіка. Але вони плюс-мінус однакові. Вони мають плюс-мінус однакові ушкодження. Невеличкі. Тому ми розуміємо, що цей автомобіль треба взяти до уваги. І варто ще сказати, що заздалегідь ми бачимо погані автомобілі ще за декілька кроків. Ми їх навіть... не розглядаємо. Тобто, коли машина стоїть поверху ринка, а машина дуже ушкоджена, то вона йде просто лісом. А тут всі показники ідеальні. От просто клас. Все, машина бусинка, машинка просто булочка. Я вам зараз покажу. От, наприклад, той самий Car Vertical. Відкриваємо звіт. І що ми тут бачимо? Ну, звісно, ми бачимо, що у автомобіля було пошкодження. Нажимаємо на це пошкодження. І це було якесь незначне пошкодження. Воно десь було в 17-му році, в 10-му місяці. І невідомо про суму пошкодження. Ну, просто невідомо. Таке іноді буває. Ми бачимо, що невеликий пробіг у автомобіля. І все класно. Завдяки Car Vertical ми розуміємо, що історія в будь-якому випадку, вона десь де залишається. Залишилась вона і тут. Ми зробили висновки і хочу зазначити, що ніде інформації нема, а Car Vertical бачить хоч якусь да історію цього автомобіля. До речі, внизу посилання натискаєте 20% знижка на кожен звіт від Car Vertical. Ось вам додаткове посилання. А ми переходимо до самої історії. Ну і звісно, що ми вирушаємо на огляд цього автомобіля. Що стосовно кузова, по бамперу видно пошкодження, по капоту якраз там кромка загнута, фари тут плюс-мінус, диски нормальні BBS, по гальма вже бачу виробітку, ну, вона тут зараз така брудна, видно. Ну, тут ця кромка дуже часто, коли б'ються ребром, решітками, цим воно загибається. Тут так підкрасили і залишили бампер. Тут раз пошкодження, решітка поломана у нас видно. Ось вона, одна від іншої рухається тут. Бампер, заглушка тут, плівочку взагалі якусь затягнуто. Такі недоліки є. Тут по бамперу видно, що це все фарбувалося. Ось шпаклівка у нас, в принципі, відпадає, видно. І оце от по всій цій кромці. По зазорам дуже мілкі зазори видно, ну майже натирає одне і інше. Фари плюс-мінус, куточок тут трохи стирчить. По бамперу теж є трохи питання по зазорам. Тут взагалі от відбитий чорний, тут він всередині. Лобове міняне, тут це трошки якось видно. Ну, капот трохи далі і крило тут вище, його так підігнути треба. По склу гляну, тут 6-го року,
тут шостий рік. Тут у нас шостий рік. Кромки дверей підбиті. По пластику тут щось зазор є. Видно, що це все розбиралося, якось ковирялося. І тут по зазору видно досить сильно великий. По стійкам все нормально. Лобове, в принципі, ціле, міняне. А скло, до речі, видно таке криве. Теж по зазорам видно тут великий, тут мілкий. Там далі знову збільшено, ну, криво вклеєне. Дах у нас 133, 133, 155. Ну, тут це десь її показники. Там 100, навіть 90. Будемо дивитися, щоб ще й криша крашена не була. Отут такий перехід видно одразу. 120, ну десь приблизно 120, там 130 мікрон, 140, інколи за 150 перевалює. Капот 130, 158, 137, 148. В принципі, питань немає, слідів окрасу його не видно. По цьому крилишку 150, 135, 127, стійка 126, 120, 144, порядок по цій дверці. 96, 143, тут у нас 127, 133, 105, 98, теж по дверці порядок, по підкапотному простору. Фара тут 16-м роком, в принципі, як і випуск машини, панелька 16-м роком, але крилишко видно кручене у нас, підкрашене, теж кручене, підкрашене. Капот при цьому так само у нас охайненько підкручувався. Видно, трошки от оріол як підкрасили. По герметикам тут все у нас добре, по стакану порядок. Акумулятор Vesta теж найдешевший. Щось же тут його ковиряли, розбирали, видно. Вентиляцію вже видно, що міняли. По клапанній кришці видно, що от трохи теж підпотіває. Ну, якби нічого кримінального. Тут же у нас все тримається добре, оця от панелька, пластинка. Ну, це така гумка, видно, йде. О, дифузору. Тут у нас все, в принципі, добре. Я теж бачу, що він не оригінальний, нема у нас шильдиків Volkswagen, але при цьому радіатор у нас Audi Volkswagen. Так, о, оця штука в нас з якогось іншого автомобіля, видно, вона її тут так підігнули, і вона, от, коротше, отак гнеться. Ну, вона сюди не підходить, вона менша по розміру. Тут, думаю, що видно, що проводку тут скріплення її пластикове. Те, що це розмикалося, плюсова клема, фари її. По болтам, по кріпленням теж видно, що це підкрашене, тут регулювалося. А тут вже не бачу, щоб воно крутилось і регулювалось. Капот не регулювався. Скоріше за всього, трошки тут зазорчики десь бампером впиралися. Підрегулювали так, що, в принципі, ну, по крилу порядок у нас. Але просто зазори трохи роз'їхались. Так, панельки, точки, герметики. Тут все завод, зараз машина заведена, там людина гріється, антифриз видно на місці. По підсосам все так само, все добре. Масло не перевірю. Подушка, видно, крутилась, подушка 16-го року. Турбінка в нас, видно, патрубок весь в мастилі, жирненький. Турбінка трохи масло вже підкидує, та й сама вона там видно, що сира. Вон, ото масло видно біля болтика. Трошки вже по турбінці є питання. Да, клапанка теж у нас сопливиться, в принципі, доволі розповсюджене явище за них. Тут по боковій кришці, в принципі, все сухо, все окей, теж видно, що болти кручені. Фари по цьому не перепаковувались. Решітки тут на місці, по болтам все добре. Тут по панельці, панелька теж завод, оригінал, питань немає. Герметики по стаканам рідні. Значить, що стосовно панельки 47, 67, 63, 56, тут все добре. Капот всередину 70, оригінальний, не крашений, 61, 62. Отут трошки видно, оця планка, так покажу, загнута. От. Мотор працює, в принципі, нормально, питань ніяких нема. Ну, знову ж видно, що крутилося, що тут запевняли, що міняний цепок. Трохи щось було по морді, по радіаторам, тому що просто так з двох сторін зазори не регулюються. Та й планка ось ця. Теж вона тут доволі цікава. Відразу поясню, чому поперлися наперед, якщо ми знаємо, що там є проблема. Чому? Тому що спереду є безліч цікавих варіантів. Тобто ми розуміємо, що там взагалі ні хура, ні в зазорах.
і зацікавлені саме до передньої частини автомобіля. Саме тому спочатку оглядаємо перед, але найцікавіше далі. Тут питання видно по кришці багажника, скло заднє від іншого автомобіля. Ну, запевняли, що по задній частині. Тут так швиденько пробігся, вже побачив щось таке цікаве. Ліхтарики задні цілі, але живуть тут мошки. Бампер задній у нас не в зазорі. Крило, дверка. Теж трохи є питання по зазору. Дверка отут стирчить у нас. Теж питання є по зазорам. Видно, щось тут терло друг об друга. Фарби немає. Ліхтарики, кришка видно, наскільки вище стоїть. От ліхтар, видно, тут нижче за цей. Ту кришку якби вниз треба пустити або праву стійку підняти. Ось воно йде тут. По зазору видно, там в тому куті нормально, сюди кришка вверх стирчить. Тут же зазор видно значно більший, трохи рівніше, але все одно кришка стирчить. На бампері тут притертість на куті є, вихлоп такий чорний, прям видно, що масло мотор підбирає, от труби чорні. Тут у нас бампер з ліхтарем не стоїть, і тут зазор по бамперу великий, по гумі все у нас тут окей. Частинка машини вирізана і вставлена від іншої машини. Ось видно скло оригінальне Volkswagen, але 8-го року. Ось зі стійки, починаючи тут 180, видно, це вже йде фарбоване, 102. Тут шпакля в нас 800, 700, 400, 500, 900, 1400, 1700, 700. Тут у нас 200, 300 видно. Далі подвійний якраз 250. 240, 180. В людьку тут у нас видно перехід, як це фарбувалось. Тут фарба вже, на камеру не покажу, але вона вже відлітає. Ось вона в мене в руках тут залишається. Ну, по прийому 220. Прийом фарбований. А тут дійдемо 300, 140, 500. От якраз в цьому місці, де тут дві. Якщо сюди заглянути, пластик тут не на місці. І там у нас сліди зашкурення видно. Тут у нас сварний шов, який так іде, отак воно відрізано. Зараз другий пошукаємо. 200, 300, 1000. Тут є у нас 200, 2400, 2500, 2300, 2800. Далі вже 90, 100. Тобто раз шов. Два шов вже знайшли. Зазори тут по багажнику неспроста такі. Ну, це воно просто кришка в кришку натирає. Кришка тут фарбована. Дверка та погано зачиняється. Видно, що вона фарбувалась. Тут взагалі видно такий, як не прокрас. Кольору прям різниця. Тут ця кришка міняна, вона оригінальна по герметику. А от 103, вона крашена. Просто від іншого авто. Далі, якщо ми подивимось тут. 167, 170, тут проєм теж у нас окрас. 150, 120, 140, тут у нас теж окрас. Тут видно, розбиралися, там видно такий непрокрас заводський. Тобто панелька одна і інша, вона по-іншому стояла. Одна відносно другої. Тут аналогічна у нас картина. Трохи там десь корозії є. Таке видно, туди під обшивку я особливо не загляну. Ну, коротше, оце все крашено, там проєм крашений, кришка крашена. Подушка при цьому там присутня. Тут по крилу теж 300, 280, 250, 220, ніби все так другим слоєм, умовно кажучи. Але якщо ми підемо сюди, 1200, 900, 600, ну і знову ж далі на спад. А отут 1800, якраз плюс-мінус в тому ж самому місці. Ось у нас перехід, він тут матовий. Далі у нас оце завод іде, а оце все крашено, крашено. 140, 160. Ну, а тут у нас 1000, видно, 700. Тут всі він став на самому місці. 370. Ну, як 800, тут все ж саме місце, чорний метал видно. От якщо що тут вдасться заглянути чи ні. Видно, пішов у нас сірий метал, а далі пішов чорний. Отак. Раз і два. Тобто все це нам
каже про те, що вирізалось раз шов, два шов. Тут видно, пластики ці не стоять, тут вже дивився. Ну і оце крашено все. І тут вже корозія, видно, мілка є. Дверки при цьому у нас задні, да, вкручені. І це понятно, та задня права теж буде кручена, тому що їх знімають для того, щоб вирізати, варювати. По-хорошому ще сидіння зняти, щоб, грубо кажучи, тут шов, там шов, тут шов, там шов. І між ними ще буде шов, це впевнений, або підняти машину, подивитися. А так тут далі все окей, а тут зазор. Не в зазорі це крилишко, б'ється по заводу. Сенсу я особливо більше вдаватись нема. Тут реально задня частина іншого машини. Неспроста, ззаду скло інше, фарбовані проєми. Там видно по металам теж і врегулювання були. Ну і 4 шва. Я ж кажу, залишилось тільки один знайти посередині. Тому що криша її залишилась. Ми тут десь пильнули до криші. До речі, ну так ось воно видно тут сюди. Оці сліди ремонту, риски, шпаклівку. Як рихтували тут переходи. Тому і жопа тут крива, тому що зазорчики не дуже. А ось вона, тут, до речі, вже шпаклівка оця вся, видно, потріскалась. Я зараз спробую розповісти, чому страшно, коли автомобіль зварений з двох шматків. Ну, по-перше, справа в тому, що загальної кріпості кузова вже немає. Якщо буде десь удар, то воно зломиться саме там, де воно зварено. Тому що коли зробить завод, він робить одну запчастину суцільно, одну заходить в інший. І таким чином кузов має дуже такий міцний каркас. А коли вся ця штука розпіляна і зверху там насрано сварки, хто б мені що не казав, якісно зробити, то це треба робити. Окрема бачина, окрема лонжерон, окрема то, але не півсрак і присрать до машини. Я зараз розкажу легесеньку предісторію, як в неї прийшов і як я попав. Колись, у 2007 році, я розбився на автомобілі, і я тоді дуже сильно був ушкоджений. У мене було зламано півтіло. Оце, кстати, історія, це також оттуда же. У мене була зламана нога, у мене дохера чого було. Я приїхав сюди в Київ, я просидів 2 тижні і... Тому що мені було дуже скучно, не розумів, що робити. Але ходити я не міг, працювати не міг. Тому що, правильно, пішов, купив нового Ланоса і пішов, сука, в таксі. Так от, саме в таксі я побачив таку історію, коли отут, на Дніпровській набережній, де зараз у нас зараз офіс, тоді у мене його ще не було. Але я бачив, вночі стою собі на розворот і херачить собі БМВ. І БМВ попадає одним колесом на бордюр. І машина просто тупо розривається на два шматка. Жопа улітає метрів за 40. А передня частина сидить чувак, оце у нього монітор тарахтить, щотки там фігачать, а він навіть не розуміє, що відбулося. Він був пристегнутий, другий, щоб був не пристегнутий. Я не знаю, чи залишився він живий чи ні, принаймні, коли за ним приїжджала швидка медична допомога, він ще дихав. Але було таке дуже погане зрелище, коли машини розриваються. З безліч роліків зараз ми декілька вам накидаємо. Left of an SUV that was split in two around 4:45 this morning at 59th and Pulaski in Chicago's Westlawn neighborhood. By onlookers who, according to the calls, tried to help as best they could. A third person ran off from that scene. Crash involving a gray sedan and a picture body. From the scene. Police are investigating the cause of that horrible crash. Puget Sound Regional Fire. Two cars were involved, but we don't know how many people were in the car. Коли машина при ДТП рветься на дві частини, це і є розпил. Тобто ви не зможете автомобіль навіть при 150, якщо ви влупите в стовба, вона просто складеться. Вона не розірветься на шматки, там жопа окрема чи морда окрема. Коли щось відривається, це значить, воно було розпілено і просрано з іншого автомобіля. Тому це небезпечно. Можливо, ви класний пілот, можливо, ви класний водій, але ви не забувайте, що з вами є інші учасники дорожнього руху. Не ви, так хтось вас залетить, і ця машина просто розірветься пополам. І чи варто воно того, чи ні, це ваше життя. Тому тричі подумайте, чи потрібен розпіл взагалі в Україні. Особисто наша компанія хоче позбавити Україну від автохламу. Я розумію, що це мрія недосяжна, і дай Бог, щоб моє наступне покоління зробили щось, щоб цього не було. Я іскренні в це вірю. Але доки у нас є такі срач на дорогі, у нас будуть і жертви на дорогі. А в нашому випадку з цим автомобілем я припускаю, що побачили такий автомобіль. Побачили, зрозуміли, що можна купити автомобіль за дешево. Можливо, десь вирізали історію з інтернету. Опять-таки, ще раз кажу, я припускаю. Тому що свідомо купити автомобіль
на котрий можна присрати жопу і потім його продавати за дорого, ну, ніяка людина на це не піде. Принаймні, здравомисляща, даже перекупи не на цю штуку не підуть. Купить машину розпіл – це тотал, це автохлам, це говно, це не машина, це просто шлак. І тут історія така, що цю машину зробили свідомо. Ну, а у мене на сьогодні все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи правий я, чи може я дуже сильно заганяюся, іноді хтось враховує. Але так чи інакше, ми за те, щоб автохламу на дорогі у нас не було. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.